Добрий день, шановні гості, майбутні вступники, батьки, колеги та всі, кого цікавить вибір професії та вступ. Згуртована та професійна команда Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля знову разом із вами. Ми вітаємо усіх на щотижневій зустрічі оперативно про вступ. Якщо ви з нами, то ви замислюєтесь про своє майбутнє, прагнете здобути якісну освіту, отримати омріяну професію та розпочати успішну кар'єру. А наразі подбайте, будь ласка, про свою безпеку, якщо раптом буде оголошено повітряну тривогу. У будь-якому випадку ви зможете переглянути наш захід у запису, який буде викладений на сайті університету, у соціальних мережах, YouTube-каналі. Шановні майбутні учасники вступної кампанії 2024, сьогодні ми продовжуємо вас знайомити із структурними підрозділами Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля. І завітаємо до факультету, з якого розпочалася історія нашого закладу. Це поважний та сучасний факультет нашого університету – факультет інженерії. Майже 104 роки він готує висококваліфікованих фахівців у різних галузях інженерії. Місією факультету інженерії є надання здобувачам освіти глибоких теоретичних знань і практичних навичок, щоб саме вони могли вирішувати складні інженерні проблеми та займатися інноваціями, будувати і проєктувати. Широкий спектр освітніх програм на факультеті забезпечує запит держави на підготовку затребуваних висококваліфікованих фахівців для всіх галузей сучасної промисловості. Факультет інженерії пропонує здобувачам вищої освіти широкі можливості для практичного навчання та досліджень. Це участь у проєктах, лабораторних роботах, майстер-класах, тренінгах, стажуваннях та дослідженнях разом із визнаними ж фахівцями-практиками. Саме це дозволяє здобувачам освіти отримати знання та навички, які цінуються роботодавцями, розвиватися як професіонали. Саме вони будуть займатися відбудовою нашої України після перемоги. Цікавість почути всю інформацію про діяльність та життя факультету вже всіх просто зашкалює. Тому найкраще про себе можуть розповісти представники факультету інженерії. Глобальне потепління, забруднення навколишнього середовища, проблеми екології у всьому світі сьогодні виходять на перший план, а мій університет береже природу і бере участь в екологічних акціях. Хіміки знають формулу щастя – серотонін, дофамін і ендорфіни. А мій університет дав нам всі ці реактиви для комфортного та плідного навчання. Всі кажуть – кінець світу, а в нашому університеті готують першокласних енергетиків. І саме вони вирішать, коли буде кінець світу. Професія інженера приваблива для людей, які прагнуть до досконалого пізнання світу і чітким відповідям. А саме мій університет дає мені можливості стати інженером у різних галузях промисловості – від легкої до важкого машинобудування. Наш університет – найкращий, багатогранний та неповторний! Доброго дня! Раді вітати вас на презентації нашого факультету інженерії. Зараз ми з вами познайомимося з керівництвом нашого факультету. Почнемо знайомство з мене. Мене звати Інна Малконова. Я заступник декана з навчальної та організаційної роботи.
Також ви бачите на слайді Зубцова Євгена Івановича. Він – заступник декана з навчальної та методичної роботи. Та головна людина на нашому факультеті – це наш декан Кудрявцев Сергій Олександрович. Наш факультет здійснює підготовку спеціалістів за інженерними освітніми програмами. Факультет інженерії складається з 4 кафедр, які готують спеціалістів за 6 освітніми програмами. Факультет здійснює підготовку фахівців у галузі машинобудування, енергозбереження, екології, хімії та технології легкої промисловості, які здатні проєктувати, досліджувати та експлуатувати технологічні процеси, обладнання на хімічних і нафтопереробних виробництвах, підприємствах з переробки полімерів, установках охорони навколишнього середовища, енергетичні та машинобудівні підприємства. Сьогодні на факультеті щороку навчається понад 700 здобувачів вищої освіти за денною та заочною формами навчання. Факультет інженерії має потужний професорсько-викладацький склад, який забезпечує високу якість вищої освіти. Факультет має спеціальності, яким надається спеціальна підтримка. Що це означає? А це означає, що вступивши на інженерні спеціальності нашого факультету, ви маєте певні переваги. По-перше, це бюджетні місця та підвищена стипендія. І якщо ж вам не вдасться вступити на забюджетну форму навчання, то для вас ми маємо найнижчі ціни за контрактною формою навчання. А що саме головне? А головне те, що після нашої перемоги інженерні спеціальності будуть в першу чергу потрібні нашій країні для її відбудови. Так що вирішувати саме тобі, ким ти хочеш бути і хочеш ли ти навчатися в найтоповому навчальному закладі нашої країни. А зараз ми хочемо познайомити вас більш детально з кожною кафедрою та їх завідувачами. Вітаємо завідувача кафедри машинобудування та прикладної механіки Олексія Романченка. Олексію. Доброго дня. Дякую, Інна Вікторівна. Шановні колеги, шановні наші майбутні, сподіваюся, студенти. Дуже радий всіх бачити. Вітаю на цій зустрічі. І коротенько надам вам інформацію про те, що таке наша кафедра, які спеціальності у нас представлені. Я є завідувачем кафедри машинобудування та прикладної механіки, і ми здійснюємо підготовку бакалаврів та магістрів за 2 галузями знань. По спеціальності 133 галузеве машинобудування та 131 прикладна механіка. Ми готуємо інженерів широкої кваліфікаційної рамки, які можуть працювати як на підприємствах, так і керівниками підприємств, та розробляти усі новітні технології в будь-якій сфері нашого життя. Більш детальну інформацію ви можете знайти на нашому сайті, контакти представлені на даному слайді, особисто мій контактний телефон. Якщо у вас виникають якісь запитання, ви завжди можете звернутися до мене і отримати необхідну інформацію. Дякую, колеги. Дякуємо, Олексію Володимировичу. А далі ми передаємо слово Рудніву Євгену Сергійовичу, завідуючу кафедру електричної інженерії. Вітаю, колеги, вітаю, шановні друзі, майбутні абітурієнти та наші студенти. Я Руднів Євген Сергійович, радий вам представити кафедру електричної інженерії, на якій відбувається навчання за спеціальністю 141 електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Мої контакти ви можете знайти або на сайті університету, чи унизу на даному запропонованому вам слайді. На зараз на кафедрі навчається близько 300 студентів денної форми навчання та 100 заочної форми, що робить її найбільшою за чисельністю на факультеті та однією з 5 потужних кафедр університету за всіма показниками. Викладають на кафедрі 7 кандидатів наук та 1 доктор. Усі викладачі мають чинне звання доцента. Кого ми чекаємо на нашій кафедрі? Базовими шкільними предметами є математика, інформатика, фізика та, звісно, українська. Ми знайдемо спільну мову з тими, хто захоплюється електротехнікою чи радіотехнікою, хто з захопленням працює на комп'ютері чи починає програмувати. Чим займаються наші студенти?
Наші студенти вивчають комп'ютерне проєктування і конструювання електроприводів, систем електропостачання та електроспоживання, електричних машин та апаратів. Вчаться розробляти складні електротехнічні системи з мікропроцесорним управлінням, комп'ютеризовані системи автоматичного управління промисловими установками. Посідають призові місця у всеукраїнських конкурсах наукових робіт, конференціях та студентських олімпіадах. Наші студенти приймають активну участь у суспільному житті університету, займаються спортом та творчістю, весело і з користю проводять дозвілля. Де працюють наші випускники? А у проєктних організаціях фахівцями з проєктування електрообладнання та систем електропостачання, в енергетичній галузі, а саме на електростанціях та об'єктах систем електропостачання, у будівельних організаціях спеціалістами з монтажу і налагодження різнотипного електрообладнання, включаючи ПЛК, на різноманітних виробничих підприємствах спеціалістами з експлуатації електрообладнання та систем електропостачання, у міжнародних концернах та науково-дослідних інститутах, які працюють у галузі електротехніки, електроніки, енергетики, машинобудування, зв'язку та світлотехніки. Посади, які обіймають наші випускники, а саме спеціальності 141. Це інженер-електромеханік, інженер-електрик, інженер з автоматизації, інженер-програміст ПЛК, технічний консультант, науковий співробітник, керівник посади різних рівнів. Шановні друзі, навчання за спеціальністю 141 електроенергетика, електротехніка та електромеханіка на кафедрі електричної інженерії – це можливість здобути якісну освіту за найбільш престижною та затребуваною технічною спеціальністю сьогодення. Фахівці завжди матимуть попит на ринку праці, особливо у період післявоєнної відбудови нашої країни та інтеграції до ЄС. Ми будемо дуже раді вас бачити на нашій кафедрі. Не упустіть свій шанс робити успішну кар'єру в майбутньому. Дякую за увагу, колеги та друзі. Дякую, Євгену Сергійовичу. А зараз надається слово завідувачці кафедри хімічної інженерії та екології Інні Кравченко. Інна Васильівна. Добрий день. Дякую за надане слово. Наша кафедра була започаткована в далекому 1963 році. Тоді вона мала назву кафедра хімії та хімічних технологій. За довгі роки праці, звісно, що кафедра розвивалась, змінювалась, спеціальності трансформувались. Одні змінювали назву, інші закривались, нові відкривались. Так у нас з'явилась спеціальність екології, яка на даний час дуже затребувана в світі. За ці роки ми випустили майже 3 тисячі випускників, і точно скажу, що більша частина з наших випускників працюють за фахом. На даний час наша кафедра випускає спеціалістів за фахом, ви можете бачити на слайді. Це освітні програми екологія та хімічні технології та інженерія. За кожною спеціальністю є своєрідні профілізації. Спеціальності хімічної технології та інженерії можна обрати напрям технології органічних речовин, технології неорганічних речовин, технології палива та вуглецевих матеріалів і технології переробки полімерів. З екології також є дві профілізації. Це в нас один з напрямів методи контролю та еколого-експертна діяльність, і інший напрям – це технології та обладнання захисту довкілля. Значить, здобувачі можуть отримувати вищу освіту за нашими спеціальностями на денний та заочній формі навчання, а також запрошую я вас на дуальну форму освіти. В штаті кафедри працюють 4 доктори наук і 4 кандидати. Це свідчить про те, що викладання ведеться на високому рівні. На кафедрі ведеться також активна наукова діяльність за різними напрямами. Це і створення нових технологій, ресурсозберігаючих, екологобезпечних, це і удосконалення існуючих технологій,
в тому числі технології очистки стічних вод і технології переробки промислових відходів. Ведеться також робота з вивчення карстових процесів Донбасу і багато чого іншого. До цих досліджень, звісно, долучаються наші здобувачі, і вони мають змогу представити свої результати на наукових конференціях різних рівнів, мають змогу долучитись до програм мобільності міжнародної, щоб отримати досвіду закордонних вузів та розширити свій світогляд. Наші випускники, де вони можуть працювати? Випускники з освітньої програми «Екологія», як правило, працюють в контролюючих органах державних установ, таких як екологічні інспекції, так, на посадах інспекторів, в департаментах з охорони природи місцевих та обласних адміністрацій в якості фахівців, а також екологами на всіляких підприємствах. Щодо випускників з освітньої програми хімічних технологій та інженерії, то, як правило, наші випускники влаштовуються на хімічних підприємствах різного профілю, нафтопереробних заводах, хімічні підприємства як важкого синтезу, так і тонкого синтезу. Що ще? Можуть працювати наші випускники в лабораторіях хімічного аналізу і в суміжних спеціальностях – це інженірингові і проєктні організації. Ось такий досить великий спектр посад, які можуть займати наші випускники. Тож я запрошую вас до навчання в нашому університеті, до навчання на нашій кафедрі, і будемо разом розвивати нашу батьківщину, щоб вона розквітла. Дякую. Дякуємо, Інна Васильівна. А зараз надається слово завідувачці кафедри технології легкої промисловості Галині Анатоліївні Рібки. Галина Анатоліївна, будь ласка. Вітаю всіх учасників сьогоднішньої зустрічі. Дякую за надане слово. І так, кафедра технологій легкої промисловості здійснює підготовку здобувачів з 2002 року. За цей період більш ніж 1000 здобувачів вже отримали кваліфікацію інженера-технолога, а також дослідника у галузі швейної промисловості. Наші випускники працюють не лише на швейних підприємствах Києва, Дніпра, Львова, Тернополя, але й за кордоном, наприклад, в Польщі – місто Лоць, Естонії – місто Талін, Канаді – місто Ванкувер, Грузії – місто Батумі. Під час навчання здобувачі опановують сучасний дизайн, автоматизоване виробництво одягу, проєктування швейних підприємств тощо. Більш ніж 60% наших студентів навчаються за дуальною формою освіти. Кафедра має 5 кандидатів наук та 2 аспірантів, які активно займаються науковою діяльністю, зокрема, розробкою сучасного одягу для жінок-військовослужбовиць. Всі викладачі і студенти кафедри постійно приймають активну участь у міжнародних проєктах та програмах ЄС, таких як «Горизонт Європа», «РЕДУ», «Еразмус+», «Цифрова Європа» тощо. Після закінчення навчання наші студенти займають провідні посади директора, менеджера, головного технолога або головного конструктора підприємства, модельєра, помічника кутюр'є з заробітною платою від 25 тисяч гривень. Отже, запрошуємо вас на навчання до нашого університету, також на навчання на 182-гу спеціальність технології легкої промисловості. Дякую вам за увагу. Дякуємо, Галина Анатоліївна. Дорогі друзі, ви вже познайомилися з інженерними нашими спеціальностями, а зараз ми хочемо вам розповісти про наукову роботу на факультеті, якою займаються не тільки наші викладачі, вчені, але й наші здобувачі вищої освіти.
Тому надаємо слово професору кафедри машинобудування та прикладної механіки Кролю Олегу Соломоновичу. Олег Соломонович, будь ласка. Дякую, шановне товариство, вітаю вас. Я представляю наукову складову нашого славетного факультету інженерії. Наш факультет має славну багаторічну історію і був один із провідних в галузі машинобудування в нашій країні, що сприяло такому позиціюванню поряд із якісною навчальною підготовкою майбутніх інженерів. Я думаю, ви вже догадалися, це націленість на творчий підхід, креативність прийняття технічних та технологічних рішень та, звісно, базові технічні знання. Саме це чотири кафедри нашого факультету взяли на озброєння в процесі підготовки справжніх сучасних фахівців у галузі верстатних та електротехнічних систем, технології та обладнання, хімічної та легкої промисловості. Де можуть виявити себе наші студенти? Це олімпіади зі спеціальностей, конкурси бакалаврських та магістерських робот, всеукраїнські конкурси студентських наукових праць. І результат, як кажуть, видно неозброєним оком. Переможці та призери олімпіад, дипломи першої, другої та третьої ступенів конкурсів говорять про високий науковий рівень підготовки. Як приклад, у міжнародному конкурсі АСІВ 3D-моделювання протягом кількох років на кафедрі машинобудування та прикладної механіки підготовлено 11 сучасних конструкцій машинобудівного обладнання, 5 із яких стали переможцями цього конкурсу. Організатори конкурсу відзначали, що, як відображено у вітальних листах до керівництва нашого університету, видатний рівень представлених проєктів. Це стало можливим, у тому числі, використанням на всіх кафедрах факультету сучасних комп'ютерів та ліцензійного програмного забезпечення Computer Aided Design Creo Parametric та Computer Aided Engineering ANSYS. Треба зазначити, що викладачі нашої кафедри машинобудування та прикладної механіки мають більше 130 публікацій наукометричних базах Scopus та Web of Science. Студенти кафедри електричної інженерії займають декілька років підряд перші місця у конкурсі студентських наукових робіт з електроенергетики, електротехніки та електромеханіки. Викладачі кафедри мають більше 30 публікацій у наукометричній базі Scopus. Команда здобувачів кафедри хімічної інженерії та екології у 2017 році стали переможцями другого етапу Всеукраїнської олімпіади зі спеціальності хімічної технології неорганічних речовин. Також вони займали призові місця на всеукраїнських студентських олімпіадах зі спеціальності 101 екологія та 161 хімічні технології та інженерія. На кафедрі технології легкої промисловості викладачі та студенти проводять наукові дослідження з технології швейних виробів. Ми пишаємося нашими випускниками. Це провідні спеціалісти відомих машин та приладобудівних фірм, керівники та топ-менеджери великих підприємств, науковці та викладачі провідних вищих навчальних закладів України. Я запрошую всіх випускників і шановне товариство, вступайте на факультет інженерії та поринете у чарівний світ дивовижних конструкцій машин та приладів, просунутих технологій, сучасних комп'ютерів та програмного забезпечення. Ласкаво просимо на наш факультет інженерії. Дякую за увагу. Хай вам щастить. Дякуємо, Олег Соломонович. Ну, після такого виступу, мабуть, кожен здобувач вищої освіти захоче займатися іще й науковою роботою.
Йдемо далі. Зараз декан нашого факультету Кудрявцев Сергій Олександрович розповість про унікальну можливість, яку ви можете отримати на нашому факультеті. Це одночасно навчатися та працювати за омріяною спеціальністю. Це про дуальну освіту, яку факультет інженерії успішно проваджує. Тому, Сергій Олександрович, будь ласка, вам слово. Шановні абітурієнти, друзі, добрий день. Дозвольте вам розповісти про таку відносно нову для нашої країни форму здобуття освіти, яка називається дуальна освіта. За цією формою студент може здобувати частину освітнього процесу, виконуючи посадові обов'язки за фахом і при цьому будучи офіційно працевлаштованим на підприємстві. Ми є лідерами із впровадження дуальної освіти в Луганській області. Ми почали це перше. Ми продовжили свою роботу вже в новому місці релокації в Києві та в регіонах. І ми вважаємо, що дуальна освіта насамперед є актуальною для тих студентів, які бажають покращити своє матеріальне становище, а також трохи швидше зростати за професійною за професійними сходинками. На цьому слайді ви можете побачити результати нашої успішної співпраці з роботодавцями Луганської області. Це такі відомі підприємства, як ТОВ НВП «Заря», «Сєвєродонецький азот», інженірингові компанії «Сєвєродонецький архім» та «Хімпроект». Ми мали понад 30 студентів офіційно працевлаштованих, які отримували одночасно і заробітну плату, і стипендію, що дуже-дуже позитивно впливало на матеріальне становище. Нашими партнерами у впровадженні дуальної форми здобуття освіти є проєкт USAID «Економічна підтримка України». Вони оказують нам і консультаційні послуги, і зараз створюють низку лабораторій, а ми їх обладнуємо для спеціальності електроенергетика, електротехніка, електромеханіка, галузеве машинобудування, прикладна механіка, де ми зможемо готувати не тільки на підприємстві, а і для підприємства на найсучаснішому обладнанні. Все зараз в процесі створення відбувається. Ми розбудовуємо систему взаємовідносин з найвідомішими роботодавцями регіонів Центральної України, Києву, всієї країни. Сьогодні в пулі наших партнерів є такі підприємства, як Даніко, 500 плюс робочих місць, середня заробітна плата 30 плюс тисяч гривень на особу, які готові приймати студентів за дуальною формою на середню зарплату по підприємству. Ми були там вже з циклом візитів, вже є попередні домовленості, ми стартували з цим, тому від нас чекають туди понад 30 місць вакантних. Це для майбутніх наших абітурієнтів будуть робочі місця. Також ми співпрацюємо з таким відомим виробником електродів, як ПРАТ «Плазматек». Вони мають свої виробничі потужності в Вінницькій області, в Рівненській області, в Житомирській області. Середня заробітна плата 20 з плюсом тисяч. Чекають понад 50 спеціалістів від нас на дуальну освіту в усі ці регіони, забезпечують житлом, дають дуже конкурентні умови для зростання. І ми далі продовжуємо розбудовувати, і зараз ми вступили в перемовини з одним з найвідоміших виробників агропромислової продукції, з компанією МХП. Вони також мають, ну, майже у кожній області свої виробничі потужності, середня заробітна плата 20 з плюсом тисяч. Ми на етапі підписання меморандуму про співпрацю, вже є перші студенти за дуальною освітою, процес стартував, вони також чекають за всіма нашими спеціальностями, які в нас є на факультеті, до себе студентів. І ще ми зараз знаходимося на підписанні угоди з компанією Kernel, це також найвідоміший, ну,
і один з найбільших навіть в Європі виробників сільськогосподарської продукції. Дуже потужний пул партнерів у нас. Ми маємо більше пропозицій від них, чим сьогодні в нас є навіть студентів. Тому для всіх, хто до нас вступить, ми можемо гарантувати за їх бажанням навчання за дуальною формою. Тому просимо. Причому це ж не обов'язково будуть тільки ті підприємства, які є в нашому пулі. Якщо студент самостійно знайде підприємство, да, і буде бажати саме там проходити освіту за дуальною формою, ми обов'язково підемо йому на зустріч, обов'язково це впровадимо. В найкращих випадках, коли студенти позитивно виконують навчальний план і отримують гідну заробітну плату, це може досягати 30 тисяч гривень в місяць, що дуже-дуже конкурентна заробітна плата не тільки для студента, а й для готового фахівця. Тому навчатися на інженерних спеціальностях – це не тільки правильно, сучасно, це ще й фінансово вигідно в нашій країні. Дякую всім. Дякуємо, Сергію Олександровичу. Наші майбутні абітурієнти повинні обов'язково скористатися такою унікальною нагодою, як дуальна освіта. Ще хочемо вам розповісти про студентське життя нашого факультету. На нашому факультеті приділяється увага дозвіллю студентів. Адже студентські роки – це найяскравіші роки життя кожної людини. Наші студенти беруть активну участь у спортивних змаганнях, художній самодіяльності факультету та університету. Тому хочемо розповісти вам про студентське життя та оголосити підсумки конкурсу «Інженерія відкриває двері». Зараз слово надається голові студентського самоврядування факультету інженерії Олександрі Кузьміній. Олександра, будь ласка. Всім доброго дня. Я Кузьміна Олександра, я голова студентського самоврядування факультету інженерії. Я живу в Донецькій області все своє життя і від початку війни звідси не виїжджала, але вибрала навчання саме у Східнонаціональному університеті імені Володимира Даля. Я навчаюся на першому курсі кафедри хімічної інженерії та екології за освітньою програмою «Екологія». Не так давно я стала частиною студентської ради нашого університету, та зараз трішки вам розповім саме про студентську раду. Що це таке? Студентська рада – це, так можна звати, угрупування всіх факультетів університету, які намагаються урізноманітнити ваше студентське життя. Незважаючи на стан нашій країні, ми намагаємось кожного дня, тижня проводити якісь змагання, конкурси, зустрічі, щоб вам було з нами ще комфортніше. На нашій локації в Києві ми проводимо багато заходів офлайн. Це зустрічі з представниками інших факультетів, ігри, якісь збори, змагання. Нещодавно в Києві відбулося змагання з футболу, які проводили з іншим університетом. Ми вже провели в цьому році багато конкурсів. Саме перший конкурс в нас був – це присвячений Дню студента. День студента, мені здається, це головний день для студентів, особливо для перших курсів. І в нас був квест, присвячений темі «Гаррі Поттер». Для тих, які не змогли приєднатися для проходження квесту, ми провели конкурс візиток, присвячених темі «Гаррі Поттер». І пізніше у нас було вже дуже багато різних конкурсів. Нещодавно ми провели конкурс «Інженерія відкриває двері», результати якого пізніше буде оголошено. І все ж таки всі конкурси, зустрічі допомагають відволіктись від ситуації в містах та загалом в країні. Але якщо ви навчаєтесь офлайн або онлайн та не маєте можливості приїхати до Києва, не треба перейматися, бо студентська рада проводить багато заходів і онлайн також. Разом з нами ви зможете знайти собі однодумців, друзів, із якими пізніше будете співпрацювати, робити якісь спільні проекти, можливо розвиватись далі в якійсь сфері. У нас ви зможете проявити свій талант та потенціал і зробити ваше студентське життя ще більш насиченим, цікавим та різноманітним, незважаючи на такий тяжкий час в нашій країні. Ми будемо намагатися жити так, як ми жили раніше. Дякую. Дякуємо, Олександра. Тому, якщо ви станете частиною нашого факультету, Олександра буде вас завжди вам допомагати в студентському житті, щоб воно було у вас яскраве та цікаве.
Зараз я хочу назвати прізвище переможців нашого конкурсу. Це «Інженерія відкриває двері». Так, у нас перше місце зайняла Кортнєва Анастасія, друге місце – Петрич Михайло та третє місце – Харковенко Олег. Привітаємо наших переможців. Вони будуть нагороджені сертифікатами та деякими подарунками. Тому дякуємо всім за участь та ще раз вітаємо. Відео учасників можна буде подивитися в Ютубі з хештегом нашого університету «Сну їду». Тому дякуємо всім за участь. Та також дякую всім, хто доєднався сьогодні до презентації нашого факультету. Ми раді, що ви з нами познайомились, тому ми сподіваємося на вашу з нами співпрацю, що ви прийдете навчатися до нас і вже побачите все своїми очима. Дякуємо вам за увагу. Наразі наша зустріч продовжується, і якщо у наших гостей, які зайшли сьогодні на нашу програму, є питання, виникають питання, ви можете їх задати зараз у прямому етері підняттям руки. Будь ласка, якщо когось цікавить якесь питання. Немає? Ну ви далі, так. Ну, наразі продовжуємо знову. Запитань таких, як не поступає, як зазвичай ми щотижня розповідаємо останні новини та саму актуальну інформацію щодо вступної кампанії. І, як зазвичай, нам про це повідомляє Євген Мазнів, відповідальний секретар приймальної комісії Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля. Доброго дня, вітаю всіх присутніх. Ще раз, головне, ми кажемо, що ми кожного дня, коли представляємо підрозділи, ми 5-10 хвилин актуальні новини якісь повідомляємо, що стосується вступної кампанії 2024 року. У нас буде окремо, ми вже проводили по вступної кампанії окремо день відкритих дверей, ще наприкінці березня у нас також планується повністю день відкритих дверей, присвячений вступної кампанії. Але такі анонси ми кожного дня проводимо. Зараз головне, що є на даний час, головне, те, що неможливо пропустити, те, що ми кажемо кожного нашого дня відкритих дверей, це реєстрація та складання на вступні іспити до університету. Це вступні іспити, національний мультипредметний тест. Перший етап, який обов'язково всі складають, це реєстрація на ці національні мультипредметні тест. Дві сесії будуть проводитися. Перша з 14 березня по 11 квітня. І друга додаткова сесія, це буде з 10 травня по 15 травня. Звертаємо увагу, що друга сесія додаткова тільки для тих, хто з поважних причин не мав змови зареєструватися на основну сесію. Ця реєстрація, ми ще будемо анонси проводити, вся реєстрація відбувається дистанційно через Український центр удосконалення якості освіти. Ми будемо давати на нашому сайті посилання, з'явиться трішки пізніше інструктаж, як проводити це. На даному етапі поки що інструктаж відсутній, на даному етапі тільки є пробні тестування, можете пройти, подивитися тести минулих років і анонси дати, коли проводиться реєстрація. Ми на цьому етапі, чому ми так полягаємо на вступників, які вступають, ми на цьому етапі ми можемо тільки сказати вам реєструйтесь, напоминати про все. Але вся реєстрація повністю залежить на тих, хто має бажання вступати до університету. Якщо цей важливий етап ви пропустите якимось чином, ви, на жаль, можете втратити право вступати до закладів вищої освіти в Україні в цьому році. Тому ми наполегливо кожного разу кажемо, дивіться, з 14 березня цьому році по 11 квітня включно проводиться реєстрація для складання національного мультипредметного тесту для вступу до закладу вищої освіти. Кого це стосується? Тих, хто закінчує навчання в цьому році і має бажання вступати до закладів вищої освіти. І для тих, хто вже має повну загальну середню освіту, або диплом молодшого спеціаліста, або диплом молодшого бакалавра попередні роки здобути, і теж має бажання в цьому році вступати до закладів вищої освіти в Україні. Це такий головний етап.
Що стосується підготовки, головне ж не тільки зареєструватися, але добре скласти, тому що буду бачити, теж складання буде проходити дві сесії, основна і додаткова сесія, це основна з 14 травня по 25 червня, і додаткова з 19 липня, перепрошую. Опять-таки, хто з якихось причин, ну, основна у нас причина зараз одна, це безпекова причина, тобто, якщо в тих регіонах, де буде проходити складання основної сесії, якимось чином буде тривала повітряна тривога і буде вимушено перерване складання національного протиповітряного тесту, то ті, хто не змог таких причин скласти, буде перенесено складання на додаткову сесію. Ми звертаємо увагу теж на те, щоб реєструватися. В цьому році складаються 4 предмета, тобто тест національний складається з 4 блоків. Дуже складне, перед вами буде випробування перед тими, хто вступає, тому що 2 години, потім 20 хвилин на перерва, і потім ще 2 години. Тобто фактично 4,5 години проходить тестування. Ви складаєте 4 блоки. Змінити ті блоки, які ви обрали, неможливо. 3 обов'язкових – математика, історія України і українська мова. І один додатковий будь-який з яких предметів, там ще 9 предметів, окремо інші, ну, окремо іноземні мови, іноземна німецька, французька, англійська, іспанська, українська література, географія, біологія, хімія, фізика – це додаткова географія. Але якщо ви обрали 4 предмети, їх змінити неможливо, ви повинні пройти і за цей, ну, дуже такий значний проміжних часу скласти. Ті рекомендації, що надходять від того ж центру якості удосконалення освіти, які ви надають, головне, що вам треба, ну, підготуватися. У нас для цього є курси для підготовки до НМТ. У нас на сайті є оголошення, ми ще набираємо безкоштовні курси, щоб підготуватися, скласти. А що з собою брати, ви будете, коли реєструєтесь, вся інструкція буде в кабінеті. Більше інформації ви не отримаєте ні від кого, крім як в кабінеті, в якому ви зареєструєтесь. Чому це так? Ну, у нас все, знаєте, 2 роки йде повномасштабна війна. Більшість інформації, тому що це безпекова інформація. Ну, в одному з тому ж місті дуже велика кількість людей збирається, розраховуючи на безпеку, якою потрібно зараз дотриматися. Інформація, де, коли, початок, адреса, хто має прийти і так далі, не розголошується. В жодному разі, як ви отримаєте цю інформацію в особистому кабінеті, ви її теж не повинні бути розголошені. І тому ті кроки, там, скажімо так, ви залишаєтесь один на один, ви і Український центр удосконалення якості освіти. Про що рекомендую, що з собою брати? Це брати з собою тільки для цих тестів ручку, воду і якийсь перекус, тому що перерва буде дуже коротенька, 20 хвилин. Ну, зрозуміло, про документи не обов'язково, паспорт і запрошення, це обов'язково буде в кабінеті. Це, скажімо так, те, що не вказано в кабінеті, додатково щось з собою взяти. Ручку, воду обов'язково, щоб можна було попити, і перекус, якщо 20 хвилин на перерва, щоб ви не затримались, встигли все доробити. Це, скажу так, на сьогоднішній етап основне, головне, на що ми звертаємо увагу майбутніх вступників. Подальші анонси і процедура подачі документів реєстрації, ми ще будемо поділяти цю інформацію з вами, поділятися цією інформацією, як вона буде поміряти, як вона буде надходити. Ну, поки що це головне. Для тих, хто буде вступати до магістратури, там буде окремо, ну, вони реєструються для складання єдиного вступного іспиту з іноземної мови та єдиного факу вступного випробування з деяких предметів. Це буде пізніше, тому що у них реєстрація в травні починається, опять-таки обов'язкова реєстрація, і окремо ми ще будемо про це анонсувати. Про вступ все. Якщо є запитання, ще раз нагадуємо, що є бажання задати запитання або представникам факультету, або представникам приймальної комісії, або ще іншим, кому можна підняти руку та запитати. Я бачу руку, да, там. Тому слухаємо. Євген Олександрович, дуже велике прохання озвучити таку, таку пропозицію або уточнити інформацію стосовно тих вступників, які склали ЗНО минулих років, які сертифікати і скільки років будуть дійсні в цьому році при вступі? Дивіться, діє загалом минулому році, в цьому році сертифікати мають, скажімо так, термін придатності 4 роки. Тобто в цьому році ви можете вступати за сертифікатами ЗНО 2021 року, ті, що є,
набори не змінити їх, там три, мабуть, було, якщо не помиляюсь, або національний мультипредметний тест 2022 і 2023 року. Там три предмети, три блоки складаються. Ви не перескладаєте, ну, взагалі, ви маєте право, якщо у вас є таке бажання, перекласти, да? Але ви не маєте, будете права комбінувати, наприклад, да? Якщо у вас є національний мультипредметний тест 2023 року, де ви склали математику, українську мову, і третій предмет у нас був за вибором, якщо не помиляюсь, да, на той час він залишається. Ті бали, ви в цьому році маєте бажання покращити свої бали, ви реєструєтесь на складання національного мультипредметного тесту і складаєте математику, українську мову, історію України і четвертий предмет за вашим бажанням, який ви обрали. Кращі результати, гірші результати, да, не зрозуміло, або якийсь предмет ви не склали і так далі, все може бути. Ви, неважливо, ви складаєте. Ви можете потім предоставити при вступі або сертифікат з предметами 2023 року, або сертифікат з блоками 2024 року. Комбінувати не буде можливості. І це буде заборонено. В тому проєкті, що є, і ті зміни, що поступили, це буде заборонено. Звертаю, раз, ну, таке запитання підійшло, щоб одразу звернув увагу. Дивіться, як в тому році, так і в цьому році національний мультипредметний тест має 4 блоки. Ну, в цьому році, в тому 3 блоки. Якщо ви не складаєте будь-який з цих блоків, то вважається, що ви не склали повністю національний мультипредметний тест. Тобто неможливо, скажімо так, частково скласти цей тест. Обов'язково всі 4 блоки повинні бути вами складеними. В цьому році пороговий, мінімальний порог для, ну, щоб отримати, скажімо так, оцінку складено, це, ну, мінімальний 100 бал, потім вступний, це 15% від всіх питань. Якщо я пам'ятаю, вчора представляли по українській мові чи по математиці, там було 45 балів загально, то 7 балів, якщо ви на 7 балів, там, ну, скільки там запитань, буквально 5-6 запитань, навіть менше, наверное, 4-5 запитань, які повністю відповіді надають. Тобто 7 балів, це вже у вас буде оцінка, що ви склали. Всі ці бали, всі ці таблиці, вони публікуються, треба тільки дивитися. Тому що сам факт того, що ви прийшли і отримали правильні відповіді, це може не означати, що ви отримали мінімальний порог, який дозволяє вам написати «складено». Зрозуміло? Дякую. Ще є запитання? По магістратурі? У нас надійшло запитання по магістратурі на наше анкетування. Да? Я спробую, там у нас така велика куча, скажімо так, декілька запитань і умови вступу до магістратури, і що дій, пільг, особливих умов до учасників бойових дій для тих, хто проходить службу і диплом. Запитання про військову кафедру, є у нас кафедра, немає такої. І, ну, у нас тут вже такі контактні дані предоставлені на цьому. Ну, коротенько про магістратуру. Скажімо так, в даному етапі, що стосується магістратури, теж та ж сама процедура складання зовнішніх іспитів. Це єдиний вступний іспит з іноземної мови, єдиний фаховий вступний випробувань. Ну, якщо ми кажемо про спеціальності факультету інженерії, там тільки єдиний вступний іспит з іноземної мови зовнішній, а фахове випробування це вже складається в університеті. Як такових інших варіантів пільгових вступу немає. Да? Є деякі категорії, які мають право на спеціальну умову вступу. До цієї категорії туди відносяться і відносилися, будуть відноситися учасники бойових дій. Ну, тут запитання прийшло учасники бойових дій і військовослужбовці. Скажімо так, це дві окремі категорії. Да? Військовослужбовець не обов'язково може бути учасником бойових дій. Замість єдиного вступного іспиту, складати вступний іспит в університеті, ну, це про бакалаврат, про магістра, давайте дочекаємося, поки що буде офіційно. Ну, була ця процедура, я думаю, що вона залишиться, можуть складати тільки учасники бойових дій. Умови вступу, крім того, що ви складаєте іспити, да, якщо ви учасник бойових дій, якщо ви являєтесь військовослужбовцем, ще додатковою умовою вступу до закладів вищої освіти є дозвіл від командування. Ви повинні, крім документів, що ви подаєте, якщо ви є військовослужбовцем і поступаєте до закладу вищої освіти, ви, крім складання вступних іспитів, які необхідні подачі документів, на базі яких вступаєте, ви обов'язково повинні подати дозвіл від командування, що вони вам дозволяють, що вони мають
знають про те, що ви маєте намір вступити до закладу вищої освіти і дають вам дозвіл на вступ до закладу вищої освіти. При цьому в тому році було зазначено, що якщо військовослужбовець, то він може вступати тільки на заочну форму здобуття освіти. Я думаю, що цього не зміниться, ну тому що процедура стає зрозуміла, да, що неможливо, щоб студент, ну, той військовослужбовець, командувачу сказав, я не можу піти виконати прямий наказ, у мене сесія, я йду складати іспити. Ну, так я утрирую, звісно, зрозуміло, але процедура так. Якщо військовослужбовець, тільки заочна форма здобуття освіти і тільки при наявності дозвілу від командування. Ну, там наполягає генеральний штаб з нашим Міністерством освіти, що це повинно бути на рівні командувача бригади. Ну, не знаю, як в цьому році приблизно це буде чи не буде змінено. Що стосується вступу до магістратури. Більш подробно по магістратурі ми ближче вже до самої початку вступу до магістратури, тому що там дуже багато нюансів є, і поки не буде остаточно прийняти порядок вступу в 2024 році, на жаль, ми не зможемо відповісти на дуже велику кількість запитань. Так, ще я бачу запитання, так. Да. Ігор Олександрович, два питання. Скажіть, будь ласка, коли буде реєстрація, чи відомо, коли буде реєстрація на фаховий іспит до магістратури з англійської мови, єдиний вступний іспит? І друге питання, може, ще додасте інформацію про другу вищу освіту на бакалаврат і на магістратуру, які умови вступу? Дякую. Так, давайте про реєстрацію. Я точно дати не пам'ятаю, але це травень. Я зараз просто не пам'ятаю початок. Або 5, або 9, 7, так? Да? 7, по-моєму, да, ну 7 травня, тобто це травень. Ми ще будемо анонсувати обов'язково, як процедура реєстрації до складання єдиного вступного іспиту, це завжди, ну, була, я думаю, що так залишиться, через заклади вищої освіти, тобто через університети, в тому числі через нас. Щас, які там, будь ласка, на пункті, як і далі. Про другу вищу освіту, будь ласка, друга вища, скажіть, да. Уступу на бакалаврат і на магістратуру. Да, по проєкту, що було в проєкті, по вступу до другої вищі на бакалаврат. Тобто той, хто має вже освіту бакалавра, має бажання отримати другу іншу освіту за будь-яку іншу спеціальністю на освітньому ступені бакалавр, в проєкті змін не було. Тобто там складається внутрішній іспит зі спеціальності. Тобто там повинна бути тільки диплом бакалавра, умовно, скажімо так, і скласти один іспит зі спеціальності на ту, яку він набрав, для вступу на ту саму спеціальність, щоб отримати другу освіту з освітнього ступеня бакалавр. Так, якщо коротенько, інших якихось змін не буде, скажімо так. Ну, мотиваційний лист, я не кажу сьогодні, але мотиваційний лист, без нього подати заяву неможливо ні на одну спеціальність, ні на один освітній ступень. Це ми ще казали, і будемо казати, просто я його пропускаю, це такий додатковий елемент. Що стосується до магістратури? Я не можу поки надати відповідь, тому що, якщо відповідно до обговорення громадського, і то, що підсумки, результати, скоріш за все, вступ до магістратури, незалежно від того, перший раз здобуваєте, маєте вже магістра, не маєте, скоріш за все, буде тільки за умови складання єдиного вступного іспиту. По крайній мірі, в тому, що сказано, в підсумкові, скажімо так, в підсумках, які є по громадському обговоренню, мова йдеться саме про це. Але тут я якраз то, що я казав про магістратуру, раджую всім поки що, давайте ми трішки почекаємо. Я сподіваюся, що вже прийнято рішення, що проєкт зміни вони внесуть, які були їм передані Міністерству освіти щодо проєкту вступу. І я думаю, що враховуючи, що все ж таки вже 14 березня починається реєстрація на національний мультипредметний тест, я все ж таки, і те, що зауваження було, що терміни реєстрації, подачу документів, виконання якихось інших пунктів змінені не будуть. А ми вже в квітні повинні будемо предоставити програму. Я все ж таки сподіваюся, що березень, ну саме крайній термін, я думаю, що наприкінці березня будуть затверджені порядок прийому і повну, правдиву, актуальну інформацію щодо вступу до магістратури за іншою спеціальністю ми тоді і надамо. Щоб ми не вводили в оману, щоб ми случайно щось не дали ту інформацію, яка потім буде змінена. Тому що таке питання дуже складне. Ще є запитання, чи вже вичерпані запитання? Якщо немає, то ми продовжуємо. Або можна навіть і сказати, що вже на сьогоднішній день наша зустріч добігає кінця.
Ми дуже вдячні представникам факультету інженерії за досить інформативну презентацію, за цікаве і змістовне спілкування. І бачимо, що все-таки вже вступна кампанія наближається, тому підвищується активність абітурієнтів, які хочуть про все розпитати, всі знати запитання. І ми всі ще раз з вами переконалися, що факультет інженерії завдяки різноманітності освітніх програм, професійному складу викладачів готує висококваліфікованих фахівців, які затребувані на ринку праці, які мають успішну кар'єру, які роблять значний внесок у розвиток суспільства. Будемо дуже раді, якщо інформація про факультет інженерії була для вас корисною. А ще сподіваємося вас усіх, хто сьогодні зайшов на нашу програму, бачити студентами Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля. Наступного четверга, 7 березня, на вас чекає зустріч з факультетом здоров'я людини, знайомство з його сучасними та унікальними освітніми програмами, досвідченою та ефективною професорсько-викладацькою командою, а також талановитими, успішними здобувачами вищої освіти, майбутніми психологами, реабілітологами, ерготерапевтами, фармацевтами. Ще раз вдячні факультету інженерії і дякуємо сьогодні нашим силам оборони за можливість безперебійно отак провести наш захід. Дякуємо за кожний день під українським прапором. Слава Україні! До нових зустрічей! Героям слава! Героям слава!